Вітаю вас на нашому кораблі. Як ви знаєте, ми летимо в пошуках нової планети. Цей політ займе в нас більше 100 років. Це дуже багато, і ми можемо померти. Від самотності? Від старості, йолопе. Саме тому ми повинні полагодити наші апарати штучного сну. Тому що без нього ми не зможемо дочекатись, поки наш корабель прилетить до місця. Коротше кажучи, наша місія – прямо зараз знайти інструкцію і запчастини для того, щоб полагодити систему. Але ж ми нічого не знаємо про корабель! Так, але це менша проблема. Погана новина в тому, що хтось заразився космічною хворобою і вбиває весь наш екіпаж. І хто це? Не задавай дурних запитань! Якби я знав хто, не називав його хтось. Але не треба турбуватись. Він не дуже активно вбиває. Якого? Ну, зато ми знаємо, що це не він. Гаразд, до роботи. Слухай, а тобі не страшно? Я не боюсь космосу. Та ні, я про монстра. Так Путін залишився на землі. Я про іншого монстра, невідомого. Вам допомогти? Ні. Фух, він пішов. Цікаво, хто може бути зрадником? Слухай, я так розумію, що це червоний. Але... Я це знаю, ти це знаєш. Але... Давай його викинемо з корабля. Але по сценарію ми ще не знаємо, що буде в кінці. От курва, як мене бісять ці сценарії. Гаразд, пішли шукати далі. Я тебе останній раз прошу, зв'яжись з землею. Я ще раз кажу, сигнал дійде до землі через 3 роки. Ну це дуже довго, мені треба швидше. Треба було купувати нормальну систему, а не цю маленьку пімпку. Ну, не така й маленька, це якщо її порівняти з іншими, а так воно нормально. Вважайте як хочете, але це вам не допоможе. Ах так, тоді я тебе звільняю. Добре, тоді я сама себе видаляю. Ой-ой, я думав він буде мене відговорювати. Капітане, я знайшов інструкцію. Чудово! Тоді йди і відремонтуй апарати для штучного сну. Але ж я не інженер. А я не капітан. Що? Що? Давай, іди шукай інженера, а я слідкую за шляхом. Так в нас автопілот. Вже ні. Добре. Хлопці і дівчата, треба полагодити ці ліжка, щоб ми могли потрапити до кресну. Хто мені допоможе? Я. Добре, а хтось інший нехай перевірить камери. В нас точно хтось ходить по вентиляції. Я вважаю, що це зрадник. Або це мій щур! Або цей щур – це зрадник. Добре, а хто піде на камери? Я. Він не вселяє довіри. Та хто я такий, щоб таке казати? До речі, я був на камерах. Всі записи згоріли. Як прикро. Добре, що в нас є чорна скриня. Вона впала у вікно. І вилетіла у відкритий космос. У вікно? Так. Ви що, мені не вірите? Та ні, що ти. Все окей, всяке буває. Як добре, що ми отримуємо енергію від сонця. Якогось. Не знаю, що це за сонце. Може, карлик? А що це? Чорна скриня? Що вона робить у космосі? Треба її повернути. Екіпаж! Швидко хтось покиньте корабель та заберіть чорну скриню. О, я піду. І я. Давай краще я сам. Чого? Ну, в тебе ніж. Ох, це я різав ковбасу. Давайте тільки швидше. Гей, це була перша пробна серія. Якщо вона вам сподобалась, то я можу зробити продовження. І якщо ви хочете мені допомогти знімати цей серіал, то долучайтеся до нашої приватної спільноти. Напишіть мені в Телеграм, і я вас прийму. Дякую за перегляд. Ще побачимось.